У «Зорі» 9 в площину, 5 у «Дніпра» 1, 2 в площину. Велика перевага «Зорі» досі залишається. Тимчик. Тимчик у штрафному. Хороша передача. Удар! І 1-3! Кочергін забиває свій м'яч. «Зоря» все ж таки показує клас. Одна з цих атак мало б завершуватися голом. Один з цих ударів все ж таки мав би стати гольовим. Але в будь-якому разі дякуємо Дніпру 1 за цей відрізок матчу. Подарували вони нам хоч якусь інтригу, подарували футбол. У другому таймі все ж таки дві команди на полі, а не одна. Це однозначно. Тимчик, автор гольової передачі. Ну і з лету чітко в дотик пробив зараз Кочергін, чітко в кут. Юрчук і так дуже багато рятував у сьогоднішньому матчі, а от в моменті з цим ударом в нього шансів ніяких абсолютно не було.